Засідання четвертої сесії районної ради восьмого скликання відбулося сьогодні у Мукачеві. Із 42 депутатів 40 відвідали сесійну залу. На порядок денний винесли 8 питань, основним з яких було прийняття бюджету районної ради на 2022 рік. Однак розпочали свою роботу депутати з пропозиції достроково припинити повноваження голови районної ради Михайла Лабуша. Я би просив вас так само зачитати ту заяву, яку підписано нами 19 депутатами і подано в апарат районної ради. І включити це питання в порядок денний, оскільки ми проголосували за основу. Значить, питання наступне. Про дострокове припинення повноважень голови районної ради. Лабуша Михайло Михайлович. Пропозиція депутатів від кількох фракцій надійшла до апарату районної ради у письмовому вигляді з підписами 19 депутатів. Я передбачав про те, що такі питання виникатимуть сьогодні. Відтак, підготував відповідне розпорядження за номером 37 про проведення пленарного засідання 5-ї чергової сесії районної ради 8-го скликання. Відповідно до статей 46-53 Закону України про місцеве самоврядування в Україні та регламенту Мукачевської районної ради провести 5-ту сесію чергової сесії районної ради 8-го скликання і її пленарне засідання 28 січня 2022 року о 10-й годині. Сам Михайло Лабуш питання відсторонення себе від займаної посади не вважав нагальним. Більше того, вважає, що воно розглядається з порушенням закону, регламенту та процедури. Наскільки це вмотивовано і наскільки це невідкладно? Які ви можете назвати аргументи? Чи це вплине на формування бюджету, на прийняття його, чи щось інше питання? Я просто хочу, щоб згідно закону я міг трактувати, що це справді питання є невідкладним. Я знову ж таки хочу акцентувати увагу на порушенні норм чинного законодавства, зокрема закону про місцеве самоврядування в Україні та пунктів 10.4.10.5 регламенту Мукачівської районної ради, де зазначено, що питання вносяться додатково до порядку денного лише ті, які можна трактувати як невідкладними. І тільки невідкладні питання можуть ставитися на голосування і вноситися до порядку денного пленарного засідання районних рад. Проте невдовзі шляхом таємного голосування Михайла Лабуша, представника команди Андрія Балоги, таки зняли з посади голови районної ради. За таке рішення проголосували 24 депутати. Представники від команди Андрія Балоги та опозиційної платформи «За життя» участь у голосуванні принципово не взяли. Після вирішення кадрових питань депутати перейшли до бюджетних. Понад 3 години дискусій і бюджет на 2022 рік нарешті прийнято. Дякую, депутати. Бюджет на 2022 рік нарешті прийнято, напевно, останній у Закарпатській області.